Ми розшукуємо 15-річного Марка Смородінова, який мешкав у Маріуполі і зник ще на початку повномасштабної війни, 24 лютого минулого року. За цей час, за рік і майже 5 місяців війни про дитину не було жодної звістки. І де хлопець може перебувати зараз, ніхто не знає. Саме тому важлива ваша допомога. Уважно погляньте на фото. Запам'ятайте обличчя Марка Смородінова. Він худорлявий, виглядає на свої 15 років, у нього світло-русяве волосся та темні очі. Якщо вам відома будь-яка інформація про дитину, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію за коротким номером 116-00. Нагадаю, що дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає мобільного зв'язку, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка зачіпка може стати дуже важливою. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо розшук 5-річної Анастасії Толстокорової. Її пошуки тривають вже понад рік, і увесь цей час про долю дівчинки нічого не відомо. Я знаю, що Настя жила разом із батьками у Маріуполі на вулиці Зелінського. Коли почалась війна, родина не квапилась покидати рідне місто. Про це мені розповіла тітка Насті. Вона ж і хрещена дівчинки, яка також мешкала у Маріуполі зовсім неподалік від своєї племінниці. У нас не було зв'язку десь з 2 березня, це точно. Тому ми ходили додому, до них у гості. 8 березня я їх бачила останній раз, а батько ходив до них 10 березня. 11 березня вони ходили до своїх, до батьків її, чоловіка її. Вони теж поряд там жили. А в ніч на 12 березня район, де жила родина Толстокорових, почали масово обстрілювати. І приблизно о 4-й ранку один із снарядів влучив у багатоповерхівку, в якій мешкала Настя зі своїми батьками. Ми знаємо, що 11 березня вони нікуди не виїжджали. Їх сусіди бачили і все. А 12 березня, коли був приліт, то там був хаос, люди бігли хто куди. Пані Ніна розповіла мені, що після обстрілів особисто приходила до будинку, де мешкала її сестра з чоловіком та Настею. Багатоповерхівка була частково зруйнованою та обгорілою. Усі навколо метушились у паніці, але своїх рідних Ніна ніде так і не знайшла. І фактично, з тих пір про родину Толстокорових не було жодної звістки. Може, вони кудись втекли, може, десь були поранені, їх забрали. Ми не знаємо. Люди, я дуже благаю, якщо ви бачили десь їх, допоможіть нам у пошуках. Якщо вам якась інформація відома, зателефонуйте, будь ласка. 116-00 – це короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія». Якщо вам бодай щось відомо про родину Толстокорових, телефонуйте саме сюди. Дзвінки з будь-яких мобільних операторів безкоштовні. Ось фото батьків Насті. Маму звуть Ольга Володимирівна, а батько – Павло Ігорович. Вони обоє 89-го року народження. 5-річна ж Настя – дуже комунікабельна, весела та активна дівчинка. Вона виглядає на свій вік. Давайте переглянемо коротеньке відео із нею. Вона розвинена дівчинка, вона може і вірші прочитати, і пісні заспівати. Тобто вона нормально розмовляє для свого віку, і пам'ять в неї добра, вона запам'ятає дуже гарно. Вона така жвава дівчинка, худощава, світле волосся, дуже веселе дитя. Отже, Настя хоч і маленька, але дуже комунікабельна. Давайте ще раз уважно переглянемо фото дівчинки. Запам'ятайте ці великі блакитні очі. Настя худорлява, у неї світле волосся і виглядає дитина на років 5. Якщо мене зараз хтось бачить в соцмережах на окупованій території і знає бодай щось про долю Насті Толстокорової, не зволікайте та телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116-00. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.